Росіяни уперто штурмують Лисичанськ, останнє вільне місто Луганщини. Сунуть з двох напрямків і прагнуть захопити шлях від Бахмута до Лисичанська. Наступ окупантів на Спірне, що лежить на цій дорозі, відбито українськими захисниками. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Бої тривають південніше Лисичанського нафтопереробного заводу. Наша головна задача – це витримати максимально довго, відбити всі атаки, всі ті наступи. Але, на жаль, Росія переходить до улюбленої своєї практики ведення війни. Вони просто знищують все, вони все обстрілюють. Беззупинно ворог б'є з усього, що має, але українські воїни тримають удар. Так само і на Слов'янському напрямку, де росіяни штурмують долину, що у 20 кілометрах від Слов'янська. Спробу ворожого наступу в напрямку Довгеньке-Долина наші захисники рішуче зупинили та відкинули ворога назад. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілюють з артилерії райони Костянтинівки, Білогорівки, Виїмки, Покровського, Бахмута та Соледара. Також ворог проводить штурмові дії у напрямку Миронівка, Вуглегірська, ТЕС. Бойові дії наразі тривають. Найзапекліші бої зараз тривають на півночі Луганщини та Харківщини, битви, яких світ не бачив від часів Другої світової. Лише за минулу добу ворог там здійснив 270 артилерійських нальотів, застосував 45 тисяч боєприпасів, наніс 2 ракетних та 32 авіаційних удари. Про це телефоном розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, голові Об'єднаного комітету начальників штабів США Марко Міллі та начальнику штабу оборони Великої Британії серу Тоні Радакену. Генерал Залужний розповів і про зухвалі ракетні удари росіян, яких лише за минулі 4 дні нарахували 53. На нашій землі триває запекла боротьба, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової. Ми не маємо права перекласти цю війну на наших дітей. Ворога потрібно знищити тут і зараз, інакше він не зупиниться. І ми це можемо зробити. Наші люди готові ціною власних життів захистити свою державу і своїх дітей. Але нам потрібно більше зброї і боєприпасів. Куди напередодні поцілила російська ракета, знайшли 18 тіл та 7 останків тіл загиблих. 21 людину вважають безвісти зниклою, повідомив очільник військової адміністрації Полтавщини Дмитро Лунін. За його словами, рятувальники розібрали більше 60% завалів ТРЦ. Живих там немає, однак сподівається, що частина зниклих людей знайдеться в лікарнях або деінде. Напередодні росіяни вдарили крилатою ракетою з Курської області по торговельно-розважальному центру Амстор у Кременчуці. На той момент всередині було до 1000 людей, які прийшли на закупи чи працювали. Під час повітряної тривоги частина встигла залишити приміщення. Ще одна російська ракета прилетіла на територію місцевого заводу дорожніх машин «Кредмаш». Відбувалася робота звичайного торгівельного центру, який працює по всьому світу, такі самі. Ніяких там військових об'єктів немає, не поряд, не в цьому об'єкті. Тому я вважаю, що це акт тероризму від Російської Федерації проти нашого народу. Це злочин проти людяності. У мене немає інших слів, тому що я вважаю, що цей злочин повинен розслідувати не тільки на рівні України, а ще й, напевно, в Гаазькому трибуналі. Росія стала найбільшою терористичною організацією у світі, каже президент України. На його думку, це має бути юридичний факт. І кожен у світі повинен знати, що купувати чи перевозити російську нафту, зберігати зв'язки з російськими банками, платити податки російській державі – це фінансувати терористів. Вдарити ракетами по такому об'єкту можуть тільки абсолютно відморожені терористи, яким не має бути місця
на землі. І це не помилкове попадання ракет, це прорахований російський удар саме у цей торговельний центр. Мої співчуття рідним і близьким загиблих в цьому страшному теракті. Я прошу кожного і кожну завжди, коли ви чуєте сирену повітряної тривоги, будь ласка, виходьте в укриття. Обов'язково. Не ігноруйте. Росія не буде зупинятися ні перед чим. Крим буде звільнено без спроб, а одразу. Так секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов відповів заступнику голови російського Радбезу Дмитрію Медведєву. Той сказав, що спроби звільнення окупованого півострова сприйматимуться Росією як оголошення війни і пригрозив Третьою світовою. Хочу заспокоїти пана Медведєва. Крим ваш може бути тільки в хворій антисемітській українофобській уяві окремих кремлівських діячів. І ніякої спроби не буде. Повернення тимчасово окупованої території Криму буде проведено без спроб одразу. Наш обов'язок захищати права, гарантовані Конституцією. Президент України Володимир Зеленський привітав українців з Днем основного закону країни. Він наголосив, що на війні з Росією громадяни борються за права, гарантовані цим документом, за незалежність, цілісність країни, гідність і честь людей, за право обирати та бути обраним, за жовто-синій стяг, а не чужий триколор. Саме це боронять наші люди ціною свого життя та здоров'я і битимуться за кожен метр рідної землі, додав Зеленський. Окупант чекав на гостинний прийом, а отримав шалений спротив. Зустріч не хлібом, сіллю, а стугною і джевелінами, байрактаром і Нептуном, Вільхою і Хаймарсами. Наш спротив триває вже 125 днів. Для світу це 8-ме диво, для ворога 9-й вал, а для нас 17-та стаття Конституції України. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Основний закон держави українці отримали 28 червня 1996 року. Його ухваленню передували 6 років підготовки та так звана Конституційна ніч. Майже доба запеклих суперечок, зокрема через мову, державну символіку і статус Криму. Так, аби дійти згоди і, наприклад, умовити комуністів проголосувати за синьо-жовтий прапор, фракція Народного руху України голосувала за визнання Автономної Республіки Крим. За вашу і нашу свободу. Під таким гаслом у польській столиці Варшаві виставили російську техніку, яку знищили в боях українські воїни. Це перша така експозиція на території держав-членів НАТО, але не остання. Хочу подякувати кожному польському громадянину і польській державі за ту величезну допомогу, яку ви надаєте Україні протягом вже зараз 124 днів повномасштабної війни. Танк Т-72, самохідну арт-установку МСТА-С та інший російський брухт супроводжують пояснення українською, польською та англійською мовами. Організатори хочуть показати, що зло можна знищити, якщо об'єднати зусилля. І я сподіваюся, що люди, які побачать цю виставку, відчують, що таке війна, і зрозуміють, яка в нас спільна мета. Уряд Польщі, який організовує виставку разом із Міністерством оборони України, пізніше також хоче показати понівечене залізяче окупантів в інших польських містах, а також у Мадриді та Лісабоні.